Масове захоронення відходів із птахофабрики виявили поблизу Івано-Франківська. Площа забруднення понад 10 гектарів. Місцеві кажуть, рештки та послід птиці скидали роками. Хто саме і чому смердючу знахідку виявили лише зараз, з'ясовувала Жанна Дочак. Село Загвіздя біля Івано-Франківська. Птахофабрику тут відкрили ще півстоліття тому. Масштаби виробництва вражають. Раніше тут налічували 30 пташників, розповідають селяни. Сьогодні діють лише 8. Позаду мене 5 курників птахофабрики. У кожному до 25 тисяч курей. Запах аміаку чути навіть звідси. Хата Петра Микитовича за кілька десятків метрів від підприємства. До смороду, каже чоловік, уже звик. Він і сам пропрацював там понад 20 років. Розповідає, раніше всі відходи справно утилізували в спеціальному гноєсховищі, а тепер скидають просто на поля. Або ж продають селянам 100 гривень за причіп. Велике гноєсховище. От туди вони возили. А тепер? Тепер де? Якщо вдасться. Що це означає? По полях. По полях, по городах кидають просто? Так, от там була купа, там на тім. Ні, ну як вони не то, що розводять місце, от є місце, і вони туди звозять. Незаконні звалища пташиного посліду та решток птахів уже охопили більше, ніж 10 гектарів. Таке забруднення загрожує не лише довкіллю, а й здоров'ю людей. Голова місцевої громади переконує, відходи почали вивозити за межі сіл. Проте, коли саме, відповісти не може. Зараз заключили договір, зараз вже по селі, видно, їдуть, вивозять цей послід. Вже, ну, фірму заключили, не знаю точно якою, але вони вивозять там. Десь на території, на оброблення полів. Дізнатися на підприємстві, куди раніше вивозили відходи та чи справді скидали їх на поле, нам не вдалося. Керівництво відмовилося спілкуватися з нашою знімальною групою. Та й на саме підприємство нас не пустили. Вони тепер складають все, там є морозильні камери такі великі, бо мій син там робить, він курички возить трактором. За фактом незаконного забруднення відкрито кримінальне провадження. Деталі в поліції поки що не розголошують. За законом керівникам підприємства може загрожувати до 6 років за ґратами. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.